А от тепер щодо 16, у мене таке є запитання. От дивіться, я бачу, що значить, Sunday Express публікує таке повідомлення. Україна готується повернути Крим до Різдва. Великобританія почала готувати спецназ ЗСУ для операції на півострові. Повідомляється, що операція включатимуть удари з повітря, суші і моря, підтримуватимуться запасом ракет великої дальності, що поставлятимуться з Великобританії, Америки та Німеччини. А чи так же нам потрібні F-16, щоб повернути Крим? Потрібні, пані Юлія, не тільки для того, щоб повернути Крим. Але давайте по цьому повідомленню. Це все добре. А про яке прикриття з повітря йде мова, якщо кількість... Якщо немає F-16, так? Ну так, F-16 немає. Кількість бойових літаків різної модифікації ЗСУ ледь перевищує 100 одиниць. В той час, як у окупантів, ну, перевага в десятикратно. Це раз. Перше запитання. Про яку, власне, про яку підтримку з повітря йде мова? Давайте згадаємо заяву американської сторони, що F-16 з'являться на початку наступного року. Правильно? Вже запитання. Аналізуємо далі. Підтримка з моря. Чим? Де у нас флот? Покажіть. А катери? Наші катери? Юля, ну... Ні? У нас є ще човни, які нам передали країни НАТО. Ну, що таке, ну, він обмежена кількість особового складу. Це для проведення, власне, диверсійних операцій. Весь флот фактично залишився в окупованому Криму або знищений. Чим ми будемо прикривати широкомасштабну десантну операцію на території окупованого півострова? Це перше. А друге? А де десантні кораблі? Константин Ольшанський знаходиться в окупованому Криму. Чим ми будемо перекидати? Знов питання. Друге, відпадає. Ну і так можна аналізувати до безкінечності. Але варто говорити про те, що Британія залишається основним і ключовим партнером України. Це локомотив. Саме переозброєння ЗСУ. Саме завдяки Британії ми отримали Storm Shadow з дальністю ураження 300. Challenger 2 танки, що зрушила з місця танкову коаліцію. Давайте згадаємо, що напередодні війни в 21-му році було укладено міждержавну угоду між Україною і Британією щодо будівництва двох військово-морських баз. Британія розглядає Україну як ключового партнера в моменті будівництва ВІСІ – Лондон, Київ, Анкара. Акваторія Чорного моря – це зона стратегічних інтересів Британії. На жаль, на відміну від Сполучених Штатів, які пасуть заднього. Давайте називати речі своїми іменами. Тому, ну, будемо, як то кажуть, дивитися. І досить цікаво, щоб, ну, знаєте, не нас не звинуватили, що ми постійно все критикуємо. Досить показовою була реакція росіян, коли, пам'ятаєте, під час зустрічі прем'єр-міністра Великої Британії з, власне, своїм французьким колегою прозвучала фраза про підготовку підрозділів морської піхоти української. Правильно? Так от росіян це викликало паніку. Вони почали будувати оборонні споруди відразу, ну, на пляжі. Для мене це було дико спостерігати, але менше з тим. Це показово. Тобто самі росіяни навіть не відкидають можливості проведення десантних операцій. Тому появи подібних публікацій варто вітати. Скажімо так, це була приємна несподіванка на тлі відвертих провокацій, які, ну, там періодично з'являються в західній пресі. Добре, тоді що для критерій завершення війни, на вашу думку? Я ж так сподівалася, я ж оптиміст. У нас ми сьогодні будете виконувати роль песиміста. І на вашу думку, критерії завершення війни, що це буде? Пані Юлія, ну давайте я буду поінформованим оптимізмом. Оптимістом. Я би вважав позитивом вихід на, власне, скажімо так, ситуацію станом на лютий 22-го року. Я скептично ставлюся до можливості виходу на кордони 91-го року, скажу відверто. Тому для мене буде показово, якщо Збройні Сили України, і це буде перемога, давайте говорити відверто, це буде перемога української зброї, якщо ми вийдемо відповідно на ті кордони, які були станом на лютий 22-го року. Пане Дмитре, а якщо все ж таки наші прогнози не справдяться і після атаки Росії на Польщу буде відкрито так званий другий фронт?
Цікаве питання, пані Юлія. То там би якби і не третій фронт, враховуючи зараз напружені ситуації навколо Тайваню. Тому тут щось, скажімо так, давати якісь поради. Ні, я знаєте, з одного боку, я все ж таки думаю, Путін все ж таки запропонує Сувальський коридор як варіант розміну. Тобто, Польщу міняємо на Україну, прибалтійські країни міняємо відповідно на момент так званого мирного врегулювання. Як далі буде розвиватися сценарій? Ну, подивимося. Але варто говорити про те, що, пані Юля, давайте позитиву надамо, додамо і на позитиві закінчимо. Давайте. Є успішний характер контрнаступу второго етапу. Ви бачите, як змінилася риторика, власне, в західних ЗМІ. Спочатку нагнітали істерію з приводу «все, контрнаступ провалився, ми вам дали все, а виявляється, ми». Перейшли, відповідно, не просто в контрнаступ, а звільнили декілька ключових населених пунктів, відповідно, на Врем'янському виступі, Запорізький напрямок, ну і просування по Донецькому напрямку. Причому за останню добу ми призупинили російський наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Це показово, пані Юлія. З нами почали рахуватися, зміна риторики, а наступ виявляється успішний. Ба більше того, виявляється, є другий етап наступу. Інше питання, шановне товариство, коли ви будете знов чути про те, що ми увійдемо там, ну весною ми вже увійшли в Крим, але будуть лунати заяви Арестовича і Буданова про те, що ми повернемо Крим, ну досить скептично до цього ставтеся, тим більше давайте згадаємо, що... Я ж кажу, наприкінці весни ми, на жаль, не зустріли початок пляжного сезону в звільненій Ялті. А ми не втрачаємо надії. Нам абсолютно, пані, я абсолютно і не втрачаю надію повернутися в рідний Луганськ. Чим, власне, я живу. Я вам скажу, що ми час від часу тут з вашими колегами жартуємо, що це поки що ми просимося в НАТО, але не за горами ті часи, коли НАТО попросять. НАТО попросить. Абсолютно, пані Юля. Давайте говорити про те, що навіть риторика Німеччини цього приводу змінилася. Ви пам'ятаєте, спочатку давали слушні нам поради в лапках, як треба оминати минні поля, правильно? Не розуміючи, що щільність мінування і ширина мінних полів до 15 кілометрів. А потім виявляється, що ми не використовували ті знання, які давали інструктори Бундесверу. Так нагадайте мені, а коли останній раз Бундесвер приймав участь у реальних бойових діях, крім локальних? Угу. Чим вони можуть навчити? Які інструктори? Коли я оце чую, ЗСУ воює 9 років, практичний бойовий досвід. Чому нас може навчити славнозвісний румунський вояка? Або той же ж, ну не будемо Румунію брати, візьмемо Бундесвер. Поясніть мені, чому? Так, моменту володіння високотехнологічної зброї, так, це, але це не те, ті знання, які необхідні ЗСУ в моменті проведення наступальних операцій. І ми це продемонстрували, що у ЗСУ, вибачте, достатньо клепки для того, щоб проводити успішний характер деокупації. Пане Дмитре, я вдячна вам за можливість почути вашу точку зору. Нагадаю нашим глядачам, Дмитро Снігирьов, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» з нами був на зв'язку. Дякую за увагу.